Шановні клієнти служби зайнятості. увага! Телефонують шахраї. Тим, що центри зайнятості нині працюють у дистанційному режимі, і фахівці служби зайнятості сили робочих зобов'язань періодично телефонують до клієнтів, скористались шахраї. Звертаємо вашу увагу. На сьогодні вже є випадки, коли під прикриттям фахівців служби зайнятості шахраї намагаються дізнатися ваші паспортні дані. Пам'ятайте, якщо вам телефонує фахівець служби зайнятості, він обов'язково відрекомендується. Назве прізвище та ім'я посаду філію. Він звертатиметься до вас на. Я та по батькові, оскільки ці дані є в базі служби зайнятості. Фахівці служби зайнятості ніколи не вимагають називати ваші особисті дані, навпаки, вказують наявні, і просять їх підтвердити або скоригувати. Ніколи не просять називати номери банківських карток чи особистих банківських рахунків. Якщо у названих даних є помилки, фахівці не вимагають диктувати правильні, а просять відсканувати чи сфотографувати коректні варіанти і надіслати нам на офіційну електронну адресу центру зайнятості або передати через скринь. Ки для кореспонденції розміщені біля центрів зайнятості, будьте уважні, спілкуючись і називаючи свої дані телефоном незнайомцям, бережіть себе, не станьте жертвою шахрайства.